На міжнародній виставці озброєнь «Євросатурі 2024» у Парижі відбулась прем'єра нового зенітно-ракетного комплекса. Норвезька компанія «Kongsberg», яка відома своїм ЗРК «Насамс», показала ЗРК малої дальності «Номад». Заявлялося, що він створений для норвезької армії. Перші випробування «Номад» вже пройшли, за повідомленнями норвезького оборонного відомства. Компанія «Kongsberg» у своєму повідомленні назвала ЗРК «Номадс», але норвезькі військові відкинули літеру «С» та назвали його «Номад», що також читається як «кочівник». Завдяки компактному модулю комплекс, окрім пускової системи, також має радіолокаційну станцію, яка використовується для виявлення повітряних цілей та їх супроводження. На комплекс інтегрували радіолокаційну станцію X-діапазону сімейства Xenta-M виробництва данської компанії. Дальність виявлення повітряних цілей може сягати 75 км. Номад оснащений двома пусковими контейнерами, кожен з яких містить дві зенітні ракети. Початкові випробування комплексу проводились із ракетами «Іріс-Т». З огляду на це, необхідно зазначити, що дальність знищення повітряних цілей в «Іріс-Т» СЛС орієнтовно складатиме до 12 км. Водночас відомо, що у цьому ЗРК планують використовувати AIM-9X Sidewinder Block 2 компанії Raytheon. Це буде означати можливість збільшення дальності до 15-20 км. В якості шасі використовується гусеничний бронетранспортер ACSV-G5 від німецького виробника FFG, який у стандартному виконанні має вагу до 29 тонн та навантаження до 9 тонн і розвиває максимальну швидкість до 74 км на годину, яка забезпечується 580-сильним турбодизелем МТЮ. Машина має торсіонну підвіску із гідравлічними амортизаторами. Попри схожість даного шасі до американського М113, у FFG запевняють, що це не так. Зрештою, машина дійсно більша за М113 і створювалась з 2012 року, якраз для заміни цього американського ветерана. Виробництво ЗРК локалізовано в Норвегії на потужностях підприємства Рітек. До речі, існує інформація, що уряд Німеччини розглядає можливість закупівлі норвезького зенітно-ракетного комплексу «Номад» для потреб сил оборони України. При цьому Німеччина зможе забезпечити Україну ракетами «Іріс-Т», які суміжно з американськими AIM-9X можуть використовуватися цією системою.